Вівторок, 27 липня, 18:15, саме тепер в українській столиці. Ми вже знаємо, що у Токіо відбувся олімпійський рекорд у виконанні українського плавця Михайла Романчука. І це, мабуть, що вагома заявка на підсумкове золото. Контору лихоманець Зеленський натхненно перетряхує кадри, запевняє, що винятково заради реформи СБУ та повітряне бомбардування на півночі Італії. Там небо, вочевидь, геть розлютилося на людей. Але це ще не все, про що варто дізнатися саме сьогодні. Вибух посеред білого дня. Небо на частину німецького Ліверкузена оповив чорний їдкий дим. Детонували на одному з майданчиків, що належить всесвітньо відомій фармацевтичній компанії. Місцева влада оголосила надзвичайний рівень загрози. Полум'яна рухомість. На території медуніверситета у Львові темною порою чомусь спалахнули автівки. От все таке. Геть не хочеться вірити, але це правда. На 8-му році війни, коли кремлівські артилеристи мало нещодоби розстрілюють українців на передовій, у тилу ніхто не завадив адептам руского міра вільно крокувати Києвом. Де двоє-троє зібрано, там і Бог з нами. А якщо у нас така маса, то Бог дійсно з нами. У самому серці столиці незалежної української держави кремлівські агенти впливу, ті, що у рясах, зібрали нині свою пасту. Люди собрались добровольно, все по велению сердца своего, потому что им не безразлично и вера своя, и государство, держава наша тоже не безразлично. Я вітаю вас. Це спецкормий, тому стартував на 2+2 з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. Смертельна дорожня аварія на Одещині. Близько 4-ї ранку поблизу села Любашівка на трасі Київ-Одеса рейсовий автобус з сполученням Київ-Кишинів не розминувся із зерновозом, що стояв на узбіччі. У салоні тої миті перебувало близько 20 пасажирів. Одна людина загинула, чоловіка затисло в автобусі, тіло рятувальникам довелося витягати за допомогою спецзасобів. Ще 6 подорожувальників травмувалися, 4 із них доправили до лікарні. Жінка 56 років у вкрай тяжкому стані з черепно-мозковою травмою. Ще 2 жінки та 12-річний хлопчик у стані середньої тяжкості. В них також травми голови та забої грудної клітки. Словосполученню «всеосяжна тиша» нині рік. Його час до часу і тепер ще застосовують переважно провладні політики. Натомість українські військові безпосередньо на передовій твердять, якщо й видається на окремих ділянках кілька діб, бодай, без артилерійського вогню, ворожа стрілецька зброя все одно не мовчить. Та й наші знімальні групи, що постійно перебувають на передовій, не раз переконувались, чимало ворожих обстрілів, коли минається без втрат руйнувань, просто не потрапляють до щоденних публічних оперативних зведень. Офіційна ж статистика твердить, що кількість ворожих обстрілів за рік скоротилася на третину. Але від липня 20-го Україна втратила на фронті 45 військовослужбовців. Ще 154 бійці поранені. Волонтери твердять, загиблих насправді 57. І менше, ніж це за попередні роки, але до всеосяжної тиші, що на меті має передовсім відсутність втрат цілковито, це не має жодного стосунку. Мало не половину життів українців. За цей рік забрали ворожі снайпери. Це коли над ділянкою фронту нібито й панує тиша, а потім зненацька лунає єдиний смертельний постріл. І це точно не усеосяжна тиша. Останні ж кілька тижнів, уже геть не ховаючись, російські окупанти і проти наших військових, і проти цивільних застосовують переважно далекобійну артилерію та міномети. Лише напередодні одразу 7 українських військовослужбовців зазнали поранень та контузії. І вже сьогодні, від початку доби, на фронті відбулося півдесятка ворожих обстрілів. На ділянках поблизу Золотого і Водяного чужинці знову стріляли з важких мінометів. Він пролетів 40 метрів і розбився. У Кривому Розі загинув промисловий альпініст. Чоловік, який затирав шви на багатоповерхівці у середмісті, зірвався з висоти 14-го поверху. Він загинув на місці. Свідки викликали швидку, та медики лише констатували смерть. Поліцейські вже з'ясували, що під час робіт, ймовірно, не витримав один зі страхувальних тросів. Загиблому було близько 30 років. Відомо, що його найняв один з мешканців багатоповерхівки саме замазати шви між панельними плитами.
Три автівки вигоріли ущент, і ще одна частково пошкоджена на території медуніверситету. У Львові темною порою спалахнула рухомість. Добре видно, що займання те спалахнуло ще у досвіта. На 101 про надзвичайну ситуацію повідомили одразу кілька очевидців. Була загроза, що вогонь мерщій перекинеться ще й на приміщення моргу, адже автівки були припарковані саме біля нього. Проте вогнеборці вчасно спрацювали і за півгодини пожежу ліквідували. Минулося без потерпілих, принаймні поміж людей. Вогонь знищив 3 автомобілі повністю, а також 5 метрів квадратних легкофарбового покриття та салону автомобіля УАЗ. Причини та обставини виникнення пожежі з'ясовують правоохоронці. В Італії сильний град пошкодив сотні автомобілів. Негода налетіла зненацька, вирувала не довше години, але за той час встигла завдати чималої шкоди. Ну, от, власне, так було на трасі між містами П'яченца і Парма. Утворився там довжелезний затор. І на картинці, що її викликали у мережу самовиці, добре видно, як крижані кульки потрощили шибки та побили металеві кузови автівок. Треба сказати, що потужні зливи з градом накрили усю північ Італії, але найбільше шкоди негода завдала саме регіону Емілія-Романія. На Рівненщині блискавка підпалила школу. Рятувальникам довелося 4 години поспіль гасити пожежу. Водночас разом із жителями села Перекалля вони витягали шкільне обладнання, аби його не знищило полум'я. Громовиця вночі влучила просто у дах закладу. Коли приїхали вогнеборці, полали вже і покрівля, і перекриття. Врешті вогонь таки знищив 360 квадратних метрів даху. Люди не постраждали. А от де вчитимуться 30 учнів єдиної в селі початкової школи, мають негайно вирішувати управління освіти, адже до 1 вересня відремонтувати приміщення навряд чи вдасться. І ми знову повертаємось до новин з фронту. Отже, сьогодні рік режиму всеосяжної тиші, за порушення якої і бійцям українським, і командирам на передовій з високих кабінетів у Києві навіть погрожували кримінальною відповідальністю. Натомість окупанти чим далі лише збільшують кількість та інтенсивність обстрілів. Околиці Старогнатівки з артилерії та важких мінометів, каже Мар'яна Буханова, котре чужинці обстріляли лише напередодні. На цих позиціях відстань до противника подекуди кілька десятків метрів. І рік тому, на початку всеосяжного перемир'я, можна було ось так вилазити і бачити, як там на своїх позиціях бойовики без касок і бронежилетів просто ходять, а от зараз такого вже не зробиш. На таку стрілянину з автоматів на цій ділянці фронту наразі наші бійці і уваги особливої не звертають. Навіть не кожного разу відслідковують, звідки вона лунає. Надто через те, що зелена трава між позиціями Збройних сил і ворога доволі висока. Все одно, ну щось таки видно. Тобто ми ж не повністю сліпі, і можна ще й почути противника. Більшу увагу бійці звертають на потужні обстріли, які тут чи не щодня. Противник застосовує 80-й міномети, застосовує ствольну артилерію. Тобто по нашим позиціям, прямо по позиціям наших сусідів лягають міни, тобто є розриви. Боєць на псевдосвятий водить нас між свіжими вирвами. Це що було? 120-ка, міномет. І багато їх тут таких? По периметру, да, много. Лише після обстрілу напередодні неподалік позиції 8 місць розривів. Гатили, каже Святий, проросійські найманці хаотично. На щастя, жоден снаряд не влучив позицію чи бліндаж. Він велся з двох калібрів. Це 120 мм та отакі осколки. Це 30-мм снаряд бронебойний. Про те, що нині минув рік від початку великого перемир'я, бійці тут дізнаються від нас, журналістів. Кажуть, уже давно забули, що його взагалі колись оголошували. Ну, після оголошення перемир'я, да, було тихо. Боєць із позивним «Мєл» на передовій торік застав тишу. Потім поїхав на ротацію. Нині ж повернувся. І, каже, війна на Донбасі наразі нічим не відрізняється від тої, що була 3 або 5 років тому. Ми стоїмо в позиційній обороні, вони стоять в позиційній обороні. І, ну, це бойові дії, як би, ведуться. З Донеччини Мар'яна Бухан, Данило Лисенко, Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2.
Кадрові чистки в СБУ цього разу. Епізод наступний. Зеленський таки звільнив першого заступника голови СБУ та керівника антитерористичного центру при відомстві Руслана Баранецького і призначив на його місце Сергія Андрущенка, який досі був заступником голови відомства. Звільнили також Василя Малюка, першого заступника голови СБУ і керівника головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Пішли з посад і керівника департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Олексія Корнійчука та головного СБУ Буковини Віталія Монастирського. То Службу безпеки так готують до реформування. Такими словами Зеленський пояснив свої кадрові рішення. І буквально щойно стало відомо, кадровими рокіровками в СБУ справа не обмежилась. Щойно Зеленський своїм указом звільнив командувача Збройних сил України генерала Руслана Хомчака. І відомо, що нібито призначив його першим заступником секретаря РНБО. Про причини ані пари СБУ, сподіваємось, до кінця випуску ми матимемо докладнішу інформацію. Шпигунський скандал в Угорщині. У Будапешті на вулиці вийшло близько тисячі людей після того, як з'явилася інформація, що уряд Орбана начебто незаконно стежив за опозицією та нелояльними до влади журналістами і бізнесменами. Скандал спалахнув після того, як оприлюднили журналістське розслідування. За даними місцевих медійників, уряд таємно стежив за понад 300 людей. Це опозиціонери, журналісти, правозахисники, адвокати та бізнесмени, які критично ставляться до роботи влади. Для стеження використовували потужне шпигунське програмне забезпечення «Пегасус», виготовлене в Ізраїлі. Завдяки такому можна проникати і в телефони, аби зібрати інформацію, навіть до дзвінків, вистежувати місце знаходження і таємно навіть керувати мікрофонами і камерами смартфонів. В уряді поки що відмовляються підтвердити чи спростувати цю інформацію. Протестувальники ж вимагають негайної відставки прем'єра та усього складу Кабінету міністрів. Сам не навчився й іншим не дав. У Києві Тесла врізалася в інший легковик, яким керував учень автошколи разом зі своїм інструктором. За кермом електрокара був 9-річний хлопчик. Батьки нібито хотіли навчити дитину керувати автомобілем. Утім, вчився хлопчина чомусь одразу на столичних дорогах, а коли потрапив на парковку, протаранив «Шевроле» автошколи. На щастя, ніхто, окрім заліза, не постраждав. Організатори Олімпійських ігор змінили розклад деяких змагань, зокрема з академічного веслування та жіночого тріатлону. Коригувати розклад довелося через тропічний шторм «Непартак». Негода атакувала японське узбережжя, зачепивши район Токіо, де відбуваються Олімпійські ігри. Синоптики побоювали, що шторм може набрати потужності і перерости в ураган, втім цього не сталося. У Токіо «Непартак» приніс лише дощ і попрямував далі на північ країни. Потужний вибух нині опівдні пролунав на заході Німеччини. Рвонуло на майданчику з утилізації небезпечних відходів хімічного парку. Таке повідомила компанія «Карента», оператор того хімпарку. Що саме спричинило вибух, наразі невідомо. Повідомляють про одного загиблого, 4 осіб із тяжкими травмами, ще 12 поранених. Півдесятка людей зникли безвісти. Над заводом здіймається величезна хмара диму. На місці працюють пожежники, залучили навіть авіацію. Поліція перекрила прилеглі вулиці та автомагістралі. Влада міста Ліверкузен заявила про надзвичайну небезпеку. Кадри з височенними стовпами чорного диму розлітаються соцмережами. Рвонуло у місті Ліверкузен за 20 кілометрів від Кельна. Спершу, повідомляють, вибух стався в індустріальному парку, де розташовано одразу кілька підприємств. Зокрема, приміщення заводу, що належить концерну «Байер», одній з найбільших фармацевтичних корпорацій Німеччини. Утім, згодом, стає відомо, спалахнуло далі – на заводі з переробки шкідливих відходів. На місці нині перебуває велика кількість пожежних команд, які беруть участь у гасінні та рятувальних операціях. Взяти полум'я під контроль вогнеборцям вдається за кілька годин. Гасять із землі, із повітря. Поки працюють пожежники, поліція перекриває прилеглі до заводу території і кілька автомагістралей. В місці вибуху знаходять потерпілих, у 4 із них травми тяжкі. Ще кількох людей вважають зниклими безвісти, їх розшукують і після того, як загасили пожежу. Влада Ліверкузена заявляє про надзвичайну небезпеку, а поліція звертається до мешканців. Ми наполегливо закликаємо залишитися у приміщенні і тримати двері та вікна зачиненими.
Через небезпечні речовини, які могли потрапити до повітря під час вибуху, людям забороняють навіть користуватися кондиціонерами. На щастя, перші проби повітря показують, небезпеки немає. Втім, спеціалісти планують і далі вимірювати рівень забруднення та просять громадян лишатися пильними. Чому саме стався вибух, наразі невідомо. Експерти починають розслідування. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2. Цілий список порушень, що їх несамовитий кермувальник утнув просто на очах у патрульних. У Запоріжжі діло було там за хвилину. Водій заробив одразу 4 протоколи, що й розбив власне авто. Пригоди 36-річного чоловіка розпочалися, коли він їхав зустрічною смугою і мало не протаранив патрульну автівку. Далі намагався втекти від копів, та гонитви не вийшло. Майже одразу легковик порушника врізався у стовп. Від удару автівка перекинулася, водій, кажуть, не постраждав. Коли ж він вийшов із машини, то заледве тримався на ногах, адже був п'янючий як чіп. Поліцейські склали протоколи за нетверезе кермування, скоєння ДТП, пошкодження електроопори та кермування без документів. Катастрофічні лісові пожежі вирують у США. Тепер вже горить вздовж всього західного узбережжя країни. Одночасно у 12 штатах, у 4 округах оголосили надзвичайний стан. Справжнє там нині пекло. Найбільша площа займань у штаті Каліфорнія. Там замість будинків тепер бовваніють згарища та десятки згорілих автівок. Під загрозою ще 10 тисяч житлових будівель. Тим часом у штаті Орегон евакуювали понад 2 тисячі людей. Вогонь знищив майже 70 будівель. Загалом у США зафіксували 85 осередків займань. І станом на тепер вогнеборцям вдалося узяти під контроль лише половину з них. Масові займання, твердить місцева влада, спричинили насамперед аномальна спека та затяжна посуха. Сполучені Штати завершують військову місію в Іраку і до кінця року планують вивезти з цієї близькосхідної країни увесь свій контингент. Відповідну угоду підписали у Вашингтоні президент США Джо Байден та іракський прем'єр Мустафа Аль-Казамі. Американська місія в Іраку тривала 18 років. Зараз там перебуває 2,5 тисячі американських військових. Водночас США планують і надалі навчати та консультувати іракських вояків. Повернулися з фронту, але думками лишилися у війні. Навіть ті захисники, котрі влаштували своє особисте життя, звільнившись з війська, отримали гідну роботу, або ж, простіше кажучи, знайшли себе у мирному житті, час до часу повертаються спогадами у жахіття, які довелося переживати на передовій. Частина ветеранів, ті, хто залишається сам на сам з обставинами, замикаються у собі і вирішення проблем часто шукають в алкоголі, сварках, або ж навіть взагалі наважуються покінчити з життям. Обставини у кожного різні, та ім'я тій проблемі одне – посттравматичний та постконтузійний синдроми. Та головне, із цим і треба, і можна ефективно боротися. Лікарі радять військовим за найменших ознак депресії мерщій звертатися по допомогу. Війна у голові. Вибухи, кров і смерть у пам'яті, така ж рана, як і від куль та осколків на тілі. Ми ж кажемо про невидимі поранення. Посттравматичний чи постконтузійні синдроми вбивають, можливо, повільніше, ніж ворожа зброя, але так само болісно. Колишній заступник командира 93-ї механізованої бригади бачив на власні очі і жахіття війни, і психологічно травмованих бійців. Переживши ті втрати товаришів, це для них не забавка. Чому багато хто з учасників АТО дратується із-за салютів? Не факт не в самих салютах, а в тому звуці, який вони нагадують вибухи і постріли. Олександр такого за собою не помічав, аж доки спусковий гачок не спрацював у пересічній дорожній ситуації. Розповідає, невідомий спочатку підрізав його машину, а потім іще й потрощив. А далі достає предмет зовні схожий на вогнепальну зброю і починає їм погрожувати, не даючи мені вийти з машини, залишає місце ДТП і зникає. Суд закінчився нічим. Поки нападника шукали, той міг приховати докази ДТП. Биті деталі на авто легко замінити, подряпини зафарбувати. Втім, більше ветерана непокоїть інша побутова ситуація на мирній території, відкрила його власні незагоєні психологічні рани. Було дуже складно взагалі, якби як людині, яка мала справу із зброєю, не просто не тримаючи в руках, а й з тим, як її на тебе наводять, взагалі пережити цей момент. Боєць із позивним «Піаніст» намагається дати раду посттравматичному синдрому в реабілітаційному центрі під Києвом. Тут таких, як він, близько сотні, і в кожного своя страшна історія.
Піаніст пройшов майже усі найгарячіші точки фронту, але після боїв за Іловайськ іще й потрапив у полон до бойовиків. 4 місяці провели в полоні, там і були і жахи, і проблеми з усім. Але там ми якби такої якось у нас виникла колективна терапія, тому що ми намагалися один одного підтримувати. Недолікована контузія дала про себе знати аж через 4 роки. Ходив однією дорогою і бачив потім по табло курсу валют, що в мене просто я з кожним днем все гірше і гірше бачу. І так само і пам'ять почала погіршуватись, і я звернувся до лікаря. Ігорю ще пощастило. Часто наслідки контузії непомітні і проявляються раптово. Він вчасно отримав допомогу від медиків. Ми їх ведемо ще й вдома трошечки. Іноді там повертаються, коли є, може, якісь загострення постконтузійного синдрому. Тому що те, що ми сьогодні розбирали з нашими хлопцями, саме постконтузійний цей синдром посткомаційний. Це дуже часто скарга, навіть частіше, ніж посттравматичний. Та й самому піаністу довелося над собою попрацювати. Любов до музики дала йому позивний на фронті. Тепер вона допомагає ветерану про фронт згадувати рідко. Віталій Фанасієнко, Андрій Хлус та Андрій Ветушкін. Спецкор 2+2. У Харкові білка з супермаркетом скакала просто на очах у ошелешених відвідувачів та скрєпи рускомирівські чомусь безперешкодно крокували нині серед містям української столиці. Найголовніше побачите далі у спецскорі. Залишайтеся з нами. Шабаш московицький у самому серці української столиці. Люди зібрались добровольно всі. На передовій путінські окупанти мало не щодня, 8-й рік поспіль, з артилерії розстрілюють українців у тилу. Агенти ФСБ у рясах вільно водять релігійно-пропагандистські хороводи. Олімпійський рекорд українського гатунку. Кваліфікації на 800 метрів цивільним стилем Михайло Романчук відібрався у фінал з найкращим результатом. Ще одна медаль для України на Олімпійських іграх в Токіо. Цього разу бронзу, вже третю, здобула пара стрільців Олена Костевич і Олег Омельчук. Коли цілили у мішені з пневматичного пістолета з дистанції у 10 метрів. У боротьбі за п'єдестал наші спортсмени зійшлися з парою з Сербії. Спершу українці перемагали з рахунком 6-2. Згодом випустили суперників вперед, але зрештою таки вирвали перемогу з рахунком 16-12. І олімпійський рекорд у басейні на дистанції 800 метрів вільним стилем тепер належить українському плавцеві Михайлові Романчуку. Це була, щоправда, лише кваліфікація. Утім, враховуючи, що Михайло вийшов у фінал з найкращим часом, будемо обережно сподіватися на золото. Еліна Світоліна, якщо раптом ще не чули, теж переграла сьогодні суперницю із Греції вже у чвертьфіналі одиночного жіночого олімпійського турніру з тенісу. І перша бронзова медаль Токійських ігор вже фактично в Україні. Дзюдоїстка Дар'я Білодід нині повернулася на батьківщину. Зранку у Борисполі її зустрічали рідні шанувальники. Чимало преси було там. 20-річна спортсменка розповіла, що з дитинства мріяла про золоту олімпійську медаль. І коли у третьому поєдинку програла, взагалі не хотіла виходити на татамі, боротися за бронзу. Дізнається, що згодом, після того, як посіла таке третє місце, зрозуміла, що якби здалася перед останнім двобоєм, шкодувала би про це усе своє життя. Звичайно, плакала я не від щастя, це точно можу сказати. Плакала я від того, що все пішло не так, як я собі планувала. Моя мрія не здійснилася, мені, звичайно, було дуже образливо. Я не могла в це повірити. Але зараз я розумію, що в мене є медаль. І зараз я це дійсно дуже ціню. Так рішаю там, на небесах. Значить, так повинно було бути. Возможно, щоб ще Даша не потеряла мотивацію, ще тренуватися і завоювати нову медаль. Офіційно те, що відбувалося, от, власне, таке назвали хресною ходою з нагоди 1033-ї річниці хрещення Русі. Власне, ходили по обіді, але вулиці у середмісті Києва перекрили ще о 6-й ранку і не відкривали до самого вечора. Усі ті незручності можна було би пережити, якби не одне суттєве але. У самому серці української столиці той скрепний шабаш влаштували оператори замаскованої філії російської ФСБ в Україні – попи Московицької церкви.
Одразу після хресної ходи тут, перед Успенським собором в Києво-Печерській лаврі, розпочалося вечірнє богослужіння з нагоди хрещення Русі. І триватиме воно до ранку, адже завтра день пам'яті Володимира Хрестителя. І вічі у пам'ятника хресною ходою сьогодні, власне, йшли віряни Української православної церкви Московського патріархату. Зважаючи на спеку, на те, що сонце пече, на те, що досить важко йти, але ми йшли всі в місті, молилися Богу. Ми заявляли насамперед свою відданість православ'ю. Збиратися на Володимирській гірці віряни та священнослужителі почали ще з 6 ранку. На в'їзді до Києва ми помітили великі черги припаркованих на узбіччі автобусів та автомобілів. Ну і це при тому, що сам молебень перед ходою почався лише у перші дня, у самий розпал спеки. Тож кому затінку не діставалося, ті користувалися парасольками або намагалися якось інакше врятуватися від спеки. Приїжджаємо сюди і молимося кожного року. Минулому році так випало, що коронавірус не дав нам. Де двоє-троє зібрано, там і Бог з нами. А якщо у нас така маса, то Бог дійсно з нами. Хресна хода рухалася від Володимирської гірки і до Києво-Печерської лаври. Учасники співали пісні та вигукували «Христос воскрес!» Воістину воскрес російською мовою. Христос воскрес! Ну, а тривало це все близько години і виглядало велелюдно. Хоча кількість учасників я підрахувати не беруся, а от дані від церкви та поліції різняться. Віряни наполягають, що їх було 350 тисяч учасників, а поліція вважає близько 20 тисяч. Що в будь-якому разі виглядає небезпечно з огляду на ще діючі карантинні обмеження. Хоча конфліктів або будь-яких подібних історій в центрі міста ми не помітили. За всім слідкувала поліція, яка також була досить чисельною і великими шеренгами стояла вздовж усіх перекритих вулиць. Це вулиця Хрещатик, Європейська площа, вулиця Грушевського, ну і частина урядового кварталу до Києво-Печерської лаври. Ці вулиці я радив би об'їжджати, тому що навіть якщо їх зараз відкриють на проїзд, то тут знаходиться ще тисячі вірян, і тому варто було б обирати альтернативні маршрути для пересування центром столиці. Сергій Моргун, Даніель Косаковський, Спецкор 2+2. Білка у супермаркеті. Роботу одного з торгувально-розважальних центрів Харкова мало не паралізувала. Руда – непрохана гостя. Спритна тваринка намотала кілька кіл торговельною залою та усілася просто на перило поруч із візками для продуктів. Як не намагалися працівники супермаркету упіймати рудові ЗТР, їм це не вдалося, тож на поміч покликали волонтерів. І вже ті за допомогою сачка білку таки виловили, посадили до клітки і одразу випустили на волю у сосновий ліс поблизу ТРЦ. Люди припускають, що саме звідти вона й прискакала до магазину. Давай на старт, внимання, марш! Понад 2000 метрів над рівнем моря. Там півроку зима, а решта – туристичний сезон. Найвисокогірніше поселення у Європі стає дедалі популярнішим серед туристів, хоча ще до середини минулого століття воно було відрізаним геть від цивілізації. Розташоване селище у північно-західній частині Грузії, наша Олена Ваніна навідалася у гори і готова поділитися враженнями про тамтешнє життя. Уперед і вгору. Спочатку кам'яними гірськими серпантинами, потім ґрунтівками. Від краєвидів у високогір'ї Кавказу перехоплює подих. Тут живуть свани – нащадки суворих гірських кланів Грузії. В Ужгулі, об'єднаній громаді з 4 сіл, 70 сванських родин. Літо – найкращий час відвідати Ужгулі, бо півроку тут лежить сніг. Ледь не в кожному дворі – гостьовий дім для туристів. Це сімейний бізнес. Пані Лена – найстарша в родині Черквяні. Я мама. Я хазяїн вдома. Жена. Годують туристів місцевими стравами. Сванська кухня проста і дуже калорійна, аби були сили на прогулянки в горах. Туристи їдуть сюди за враженнями і відпочинком. Тут нетронута природа, це пейзажі, це животне, та їда, та атмосфера, та воздух. Або зупиняються перепочити і вирушити далі у високогірний похід. Скільки днів йдете? Два дні. На висоті понад 2000 метрів над рівнем моря значно прохолодніше. На гірських схилах – огороди з картоплею, свійські тварини гуляють вулицями разом з туристами, великі пси теж не на прив'язі, і гостям вони раді. Поряд із сучасними будинками – старовинні сванські хати. Високі кам'яні будівлі, яким близько 10 століть. Замір, як і усі його сусіди, свій старовинний дім використовує як господарську споруду. Це помещення, це пасовина.
10-11 фабрики. В першому етажі люди жили, на второму етажі вже хоронили сіно, дерево, возили муку. Також кожна родина має свою вежу. Вежі – це не тільки показник статусу власників, а й необхідність. Там родини рятувалися від сходження лавин, зберігали цінності і відбивалися від ворогів. Важкодоступне поселення ніколи не було завойоване. Вони заходили в ці башні в то час, коли заходив враг, запасалися їдою, пищею, водою і занесли туди камні, всякі приспособлення, вони збрасували їх зверху. Старовинні вежі і будинки під охороною ЮНЕСКО. Власники не можуть їх перебудувати, тільки реставрувати. Олена Ваніна, Андрій Ванін з Грузії, спецкор 2+2.